Святослав Михайлюк гратиме у Канзасі ще один сезон. Вихованець черкаських мавп ухвалив остаточне рішення стосовно продовження кар'єри. Баскетболіст знявся із драфту НБА та повернувся до команди. Кольори Канзас Джейхоукс Михайлюк захищатиме уже четвертий рік поспіль і має всі шанси стати її лідером. Нагадаю, напередодні черкасець випробовував свої сили на відборі до найсильнішої баскетбольної ліги планети. Утім, через отриману травму ноги Михайлюк був вимушений знятися із баскетбольних оглядин.